Вифлеємський вогонь в Україні. Його доставкою цього року займалась «Укрзалізниця». Урочистої передачі через карантинні обмеження не було. З Вифлеєму вогонь дістався до Австрії, а далі в нашу державу через кордон з Польщею. Потім кожне місто і містечко матиме змогу взяти собі вогню на свята. Займатимуться цим пластуни. Сьогодні цей вогник одночасно опинився, опинився на всіх 25 вокзалах обласних центрів, включаючи міста Сходу, такі як Маріуполь, Костянтинівка. Ось і, власне, вже на цих вокзалах можуть перебрати вогники і всі пластуни менших міст. На залізничну станцію Хмельницький вогонь прибув о 5-й ранку, тож скаути зі всієї області приїхали забирати його на вокзал. Саме тут, з 7-ї до 8-ї вечора, кожен охочий може прийти з лампадкою, аби благодатне сяйво було в оселях на свята. В першу чергу передасться громаді міста, це буде на відкритті ялинки, так само передасться військовій частині, буде передаватися в лікарні, в державні установи і, власне, всі бажаючі установи, які бажають долучитися. У Хмельницькому Вифлеємський вогонь урочисто передадуть громаді уже 23 грудня. Відбудеться усе біля кінотеатру імені Шевченка. Передача громаді міста Хмельницький відбудеться 23 грудня ввечері біля кінотеатру Шевченка зі сцени. Запрошуємо також усіх хмельничан, будь ласка, приходьте, беріть лампадки, для того, щоб ви вже могли мати на передодні Різдва ось цей от символічний вогник. Скаутський рух долучився до передачі вогню більше як 30 років тому, і пластуни є місіонерами цієї акції в Україні. Сам скаутський рух долучився до цього одразу, як тільки з'явилася ось ця от акція, ініціатива, саме з 1986 року. Вогонь має горіти до 19 січня, але навіть якщо полум'я загасне, то свічка вважається такою, через яку оселя отримала благодать.